Зараз в інфекційній лікарні хворих більше, ніж зазвичай. Тобто на 150 ліжок на сьогоднішній день маємо 165 хворих. З них з діагнозом грип 110 хворих. І діти, і дорослі. 62 дорослих, 48 дітей. За вчорашній день до нас поступило 28 хворих. З них 19 хворих з діагнозом грип, 8 дорослих, 11 дітей. Одного хворого дорослого госпіталізовано у відділення реанімації з пневмонією, з дихальною недостатністю другої степені. Наразі в реанімації знаходиться троє дорослих хворих з діагнозом грип, такі, які потребують ще кисневої терапії. Отримали наказ МОЗу, рекомендації, і на основі них ми і працюємо зараз. Для того розроблені алгоритми, для того закуплено засоби захисту для працівників, які будуть працювати. Отримали ми більше 100 спеціальних, скажімо, масок, респіраторів. Маємо план перепрофілювання лікарні. Наразі, якщо буде така підозра і поступить такий хворий, і проводимо навчання з медперсоналом.